Відзавтра для православних вірян починається один із чотирьох головних постів – Різдвяний. Він триватиме з 28 листопада по 6 січня включно. Хоча церковний устав харчування під час цього посту не такий суворий, як під час Великого, однак він також цілковито виключає вживання м'яса, молока, масла, сиру, яєць, а в деякі дні ще й риби, йдеться про середу і п'ятницю. Початку Різдвяного посту передують заготовини. Цей день припадає на 27 листопада, коли вірянам заборонено працювати, натомість вони мають веселитись і насититися тими продуктами, які до 6 січня не зможуть вживати. Крім того, за давніми традиціями, перед Різдвяним постом залишки скромної їжі для вечері дівчата ховали під подушку, сподіваючись побачити судженого у вісні. Також в цей день прийнято виносити на подвір'я їжу, вона призначалася духом, що оберігають домашніх тварин.